всі неймовірно щасливі, зображений момент в метро, ці гуцули, які, може, вперше в Києві, вперше в столиці, вперше прийшли в метро, і ось яким захопленням вони оглядають тут все навкруги. Ну, але при тому, що робота дуже втрапляє в цю округу методу соціалістичного реалізму, дуже точно, попри те, що вона є таким яскравим зірцем цього методу, художник зумів продемонструвати високі професійні якості. Картина «Метро» в обласному музеї імені Бокшия виставляється вперше. Мистецтвознавець пані Олена розповідає, робота – яскравий приклад методу соціалістичного реалізму. Часи, коли художники писали вимушено, так і трували з назвами своїх творів. Експозиційні зали в музеї прикрасили й пейзажі, натюрморти. Картини Арделі, Бокшия, Минайла об'єдналися у виставку «Золоті сторінки», присвячену 70-річчю музею. Ну і конкретно ми зупинилися на другій половині 19 століття, тому що це такий цікавий період в історії нашої культури, тим більше саме в цей період другої половини 20 століття вливається уже і закарпатське образотворче мистецтво в це річище художнього життя, і ми мали можливість показати і закарпатцям на цій виставці, так що зупинились саме на цьому варіанті. Ну, друга половина 19 століття – це, як відомо, повне і безмежне панування методу соціалістичного реалізму. Понад 150 робіт з фондів представлено на виставці. Майже всі вони у нових обрамленнях. Виставка ж відбудеться у рамках переможного проекту грантового конкурсу Українського культурного фонду. Це перший проект для нашого художнього музею. Він був здійснений в дуже стислі строки, ну, але ми скористалися нагодою все-таки реалізувати наші давні плани святкування 70-річчя нашої роботи, нашого музею. Цього року перший його такий грантові великі проекти були прийняті, із 298 загалом прийняті, було подано, здається, біля 500 чи 600. Тобто ми поборолися достатньо так добре. За короткий період організували реставрування картин, виготовили інформаційні листівки, провели конференцію, масштабну виставку, а ще в рамках проекту видали альбо-каталог. Якщо все так рівномірно і дуже гарно віддзеркалюється одне в одному. Що ще є в нашій книзі? Не тільки аналітичний матеріал, але і дуже багато ілюстрація. Ілюстративний матеріал, він не просто такий матеріал, який засвідчує щось. Він просто показує і переконує глядача в тому, що виставка варта того, щоб приходити і розглядати її, так би мовити, живцем. Грантовий проект музей виграв вперше. Відтак з великим хвилюванням підійшли до його втілення. Оцінити пророблену роботу закликають усіх любителів мистецтва, тим паче, що виставка безкоштовна і триватиме до 18 грудня. Дякую за таку виставку. Це просто, ну, я не знаю, я, мабуть, повторюся, але це шедевр. Я всіх запрошую відвідати саме цю виставку, подивитися, яка у нас багата культурна спадщина.